після того, як Путін сказав, що він хоче 4 області, і тоді війна закінчиться, дуже багато інформації полилося, власне, в інтернет. Від нашої сторони, від російської сторони, але російську сторону ми чіпати не будемо. Болото є болото. З нашої сторони. І основна інформація в тому, що от він почав зараз говорити, що він хоче там 4 області закінчити війну, бо він розуміє, що він програє. І це основна інформація, яка лиється в вуха нашим людям. Але наскільки вона правдива? Якщо ви зайдете на Deep State і подивитеся просування наших військ і військ Росії, ну, ви зрозумієте реальну картину. Я зараз не хочу нікого до нічого склоняти, я вам раджу просто зайти на Deep State і подивитися реальну ситуацію, а не слухати когось ззовні, в тому числі мене. Не треба слухати, якщо вас я буду до чогось склоняти. Я хочу вам сьогодні розказати, які виходи з ситуації ми маємо, оскільки я так бачу, що ви не розумієте. І це мені дико усвідомлювати те, що ви не усвідомлюєте елементарних речей. Я з вами поділюся. Ми зараз маємо два варіанти, по якому шляху ми підемо. Ми або віддаємо дійсно ці 4 області, які він хоче, або ми продовжуємо боротися. Чим грозить перший варіант? Якщо ми віддаємо ці 4 області, Русня заходить на ці кордони, підтягує туди свою техніку, 2-3 роки вона починає по нас довбити далі і захватує всю Україну. Як з цим поборотися, щоб цього не сталося, якщо ми приймемо це рішення? В такому випадку нам потрібні якісь гарантії, але нормальні гарантії. Не ці, які були дані в 91-му році, де нас всі захищали, коли ми здавали ядерну зброю. А реальні гарантії, що якщо Русня раптом спробує ще раз щось зробити, їх зітруть з лиця землі ядерною зброєю. Отакі гарантії нам потрібні, якщо ми приймемо рішення здавати територію. Друге, якщо ми будемо боротися далі, що ми отримаємо в кінцевому результаті? Якщо нам дійсно дадуть там овер, супер, потужно, дофіга зброї, чого, скоріш за все, не відбудеться. Ми затащимо, ну реально затащимо, зараз дайте нам там 5% того, що є в НАТО, і ми виграли в один день просто. Або, я думаю, далі ви самі поняли. Вони заберуть все, абсолютно все, що в нас є. І тому я хочу дати вам от таку можливість подумати, як ви збираєтесь, от, як би ви зараз поступили, і щоб ви розуміли, перед яким вибором ми стоїмо. Два вибори, обоє печальні. З обох є нормальний вихід, я їх озвучив. В першому, якщо ми здаємо території, то має бути конкретна гарантія, а не просто пусті балачки. В другому випадку, це якщо нам дадуть овер дофіга зброї. Просто овер дофіга зброї. Бо якщо ми будемо продовжувати тими темпами, що є зараз, ну подивіться Deep State. Просто подивіться Deep State, полистайте, як просувається кордон. І ви все зрозумієте. Я нікого до нічого не склоняю. Все, що я говорю, це я вас прошу просто подумати. Не ведіться на ось це говно, яке вливається нашими СМІ. Всі ці пропагандони, які стоять на фоні прапорів і розказують, ми зараз за день виграємо, Путін обісрався, ми цей народ. Я просто, ну, я в шоці. Ну, я в шоці від того, що нас всіх пічкають оцим говном. А більшість людей, вони це говно не провіряють. Вони дійсно думають, що от Путін обістрався і ми щас виграємо. Щас ще пару тисяч бідолах нещасних на вулицях полапають, оті бідолахи щас все затащать. Думайте, народ. Просто думайте.